шановні друзі, депутат Київської ради, пані Тетяна Мельхова. Ми сьогодні прийшли з вами під стіни Качановської колонії, де утримується наш лідер, лідер опозиції, лідер демократичних перетворень в Україні Юлія Володимирівна Тимошенко. Ви знаєте, що любі стіни, любих застінок, вони мають вуха. І обов'язково Юлії Володимирівні передадуть, що саме в день, сьогодні день 22 лютого, це день міжнародної підтримки жертв злочинів. Бо злочинна влада здійснила злочин і продовжує здійснювати такі злочини. Злочин номер один – це всі демократичні надбання, які мають на сьогоднішній день наша незалежна Україна зруйнована. Тому що люди не можуть висловлювати власну точку зору, і лідери опозиції кидаються за грати. Тому що прийшла купка таких можновладців, які дуже бояться Юлії Володимирівни, бояться людей, які можуть відверто щиро їх критикувати і думають, що Україна буде належати їм і їм і надовго. Вони помиляються, тому що любі дії, які вони здійснюють проти лідерів опозиції, затикають рота людям простим, думають, як більше грошей зібрати з простих людей бюджет для власного збагачення, тиснуть підприємців, тиснуть на чорнобильців, тиснуть на афганців, то вони думають, що таким чином вони утримують владу. Та ні, зовсім ні. І наше завдання всіх, хто не боїться в якихось переслідувань, хто не ховається по домівках, підняти наших сусідів, наших колег по роботі, наших всіх знайомих, родичів, друзів, для того, щоб люди підтримували. Переобирати цивілізованим шляхом. Тому сьогодні в день підтримки жертв злочинів ми маємо на сьогоднішній день сказати один одному, що в нас головне завдання переобрати цю злочинну владу. А жертв, які переслідуються на сьогоднішній день, обов'язково треба зробити все і домогтися, щоб вони були випущені і приймали участь у виборах народних депутатів України. Тому я хочу на сьогоднішній день подякувати всім, хто приєднався до такої акції, що ми зібрали книжки в Києві і передаємо ув'язненням. Знаєте, кожна людина має можливість і право на помогу. І сидять тут жінки в цій колонії, і засуджені, і справедливо, а може і частина, і несправедливо. Більше злості, більше. І коли за стінках людина перебуває ізольована, то єдина, мабуть, в них є отрада, це почитати книжку, перейти в якісь інші, може, обставини, в іншу, може, навіть там державу сьогодні, читаючи ту чи іншу книжку, зануритися в історію, ще раз передумати, переглянути сторінки історії. І це, мабуть, дуже важливо. І ми дуже розраховуємо, що керівництво Качановської колонії зважить на те, що прості люди збирали книжки і прийме до бібліотеки. А також те, що ми придбали предмети гігієни. Це теж дуже потрібно для жінок. І я хочу сьогодні ще раз
радіти, що саме політична сила, партія «Батьківщина», блок Юлії Тимошенко має такого лідера, стійкого лідера, яка незламна, яка є прикладом не тільки для нас з вами, а прикладом боротьби для усього мирової, світової спільноти. Ви знаєте, як Юлію Володимирівну підтримують в усіх країнах світу. І навіть в цьому і є сила Юлії Володимирівни, що вона об'єднує не тільки народ України, а об'єднує і світову спільноту. Давайте підтримаємо Юлі Володимировну і крикнемо Юлі волю. Юлі волю! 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 Оскільки, друзі, ми вже 9-й місяць фактично пішов, як ми вигукуємо це та інші гасла. Можливо, вони там наверху, у своїх можливірях, на своїх позолочених унітазах посміхаються і цинічно іронізують. Ну, ви там собі кричіть, а ми ще і ще щось покладемо. Але, повторюю, ні перед ким не станеш спину гнути, не відтасися ворогу в лісу, якщо ти зміг товаришу збагнути свого народу велич і красу. Правда? І ця велич, і ця краса нашого народу розкривається, коли ти читаєш книги. Нашого відомого культурного діяча Януковича Динари, Юлю Зака Динари, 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 Януковича Динари, Юлю Зака Динари. Богиня, все вступает. Бригиня, Бригиня. Слава Гонському за такі гарні представлення. Але, звичайно, передусім слава Україні. І те, що ми тут, це ознака того, що Україна живе. Я хочу, щоб ми ще пригадали ситуацію 2 роки тому, коли були вибори. Ви пам'ятаєте, Україна розділилась на 2 частини. Одна частина була за Юлію Володимирівну, а одна за Януковича.
Так от та частина, яка була за Юлію Володимирівну, вона за Ющенка. А та частина, яка була за Януковича, її вже не існує. Вона перетворилась, мені думаю, що. Я сьогодні спілкувався з харків'янами, і я вам скажу, що вони говорять. Тепер це люди, які... Тепер я би Україну поділив так. Одна частина України – це ті, які... Вся Україна ненавидить Януковича, але одна частина – це та частина, яка впевнена, що ми скоро переможемо, а інша частина, яка не вірить в те, що це зло можна перемогти. Вони думають, звичайно, вони говорять, вони негідники, вони мерзотники, вони сидять у нас на шиї, вони нищать нашу країну, але їх перемогти неможливо. І тому мені дуже приємно, от я сижу прямо мені в очі, борітеся, поборете вам, нам, всім Бог допомагає. І це абсолютно правильно. Тарас Шевченко з 19-го сторіччя викликає до нас і говорить нам, згадайте, в Україні не один раз було. І ми сьогодні їхали і згадували, коли ми їздили на Центральну Україну перед Помаранчевою революцією, розмовляли з людьми, вони казали, як цього Кучму подолати? У нього Медведчук, у нього СБУ, у нього прокуратура, РНБО, у нього армія, він такий потужний, їх перемогти неможливо. Перемогли. Звичайно, не завжди вдається перемагати, отримувати перемогу. І у демократії є одна проблема. Демократія хоче робити все по законам. І дуже важко демократам, які хочуть робити все по законам, протистояти тим людям, які не роблять нічого по законах. Але у світі ми бачимо, як рухається світ. Все одно перемагає справедливість і перемагає закон. Сьогодні особливий день. Сьогодні день, фактично день жертв репресій, жертв людей, які невинно постраждали. Я вам скажу, що Юлія Володимирівна – це прапор, як зразок цього страждання від незаконної влади. Але хіба ми з вами не постраждали від цієї влади? Хіба харків'яни не постраждали? Хіба львів'яни, дончани, хіба кримчаки не постраждали? Хіба всі кияни не постраждали? Хіба вся Україна не постраждала? По суті, ви пам'ятаєте, що свого часу Янукович скасував День свободи. Він правильно розказав. Чому? Тому що яка у нас свобода? У нас немає. Сьогодні у нас залишилося одне свято. Це свято солідарності людей, які постраждали. І якщо піде так далі, якщо буде на акції протесту приходити по 50, по 100 людей чи по 200, а не по 200 тисяч, по 60 тисяч, то ми скоро перетворимо державу, яка Одарченко, идем, можно журналистов пройти? Конечно. Это сейчас Одарченко, да? А, так это же я журналист. Да, да, да. Так вот давайте еще раз наши вопросы. Я расскажу его. Юрий Воль! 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 З адміністрацією колонії з приводу гуманітарної допомоги, яку привезли сюди від Києва. Колонія погодилася взяти гуманітарну допомогу, яка пов'язана з речами, які необхідні в повсякденному житті для колонії. Це зубна паста, зубні щітки, шампуні. І зараз ми складали акт прийомки передачі, будемо передавати це в колонію. По книжкам, які кияни зібрали для колонії, справа трошки складніша. Так як вони не купувалися в магазині, ми зараз будемо складати їх тут біля воріт колонії, проводити їх інвентаризацію, тому що бухгалтерський облік установи потребує певного порядку. Книжок близько 2,5 тисяч. Ми зараз беремо ці коробки, розкриємо, проведемо перепис, перелік всіх примірників і теж будемо передавати в колонію. Будемо проривати інформаційну блокаду тих людей, які сидять в колонії, тому що, на жаль, вони відрізані від сучасного інформаційного світу, на жаль, вони не бачать всього телебачення, але принаймні зможуть читати художню літературу. Ми вважаємо, що ці люди заслуговують, незважаючи на те, що вони покарані, на
це те, що ми маємо тут на волі, для того, щоб вільно розвиватися, для того, щоб займатися самоосвітою. На всіх путях є охорона. Допомога персональна для Тимошенка. Сьогодні ми привезли допомогу для всіх людей, які знаходяться тут. На жаль, законодавство України, інструкції, які існують, ну, пов'язані з цією діяльністю, вони не передбачають отримання жінок. Тобто чоловік, жінка, по суті, у нас по інструкціям не відрізняється. Ми зробили все для того, щоб оці от, ну, якісь прогалини в інструкціях, які якимось чином перекрито такою гуманітарною допомогою. Зараз ми зробимо. Одарченко Юрій Віталійович, народний депутат. Кукулов Віктор Олександрович, народний депутат України. І Сочка Олександр Олександрович, народний депутат. Зараз ми будемо робити перепис тих переліку, робити перелік них, які передали сюди киян. Адміністрація хоче, крім того, ну, проводити певну цензуру цього, щоб бачити, що там є книги, які, ну, дозволені для читання. А ви Юлічку не бачили? Ні, Юлію Володимирівну ми не бачили. Друзі, тоді не гаємо час, зараз робимо ланцюг, передаємо сюди книги і починаємо перепис цих книг. А в якому зданні, Юля? Гуманітарку ми потім завезли. Тоді передаємо. Які вони взагалі? Сучасна література. А ви можете сказати, ні, що то за книги ви привезли? Ми привезли звичайну художню літературу. Це класика, це детективи, це якась романтична література, тому що людина, яка знаходиться тут за ґратами, можливо, це її єдиний такий місток з нормальним життям. Це єдина можливість у самітниця якось побути самим собою, почитати літературу. Люди потребують цих книжок. Ми питали перед тим, як передавати сюди літературу, чи потрібно це робити. Так, казали, дуже потрібно, тому що перелік книжок в бібліотеці колонії достатньо обмежений. Це одноразова акція? Чи ви будете робити такі акції в інших колоніях? Юля Володимирівна перебуває в цій колонії. Ми побачили, що відбувається саме тут. Тому зараз перша акція пов'язана з Качанівською колонією. Крім того, ми привезли книжки для дітей. Тут ще з мамами перебувають і діти. Скажіть, яка в цілому акція блока Юлії Тимошенко? Зараз ми, партія «Батьківщина», була ініціатором проведення цієї акції. Але гроші, книжки збирали всі кияни. Сьогодні це акція, яку підтримав весь Київ, і ми, по суті, виконуємо доручення передати все це в Качанівську колонію. Ну, треба додати, що щойно ми зустрічалися з адміністрацією, і нам було повідомлено про те, що зараз уже на стадії завершення будівництва клубу, і вони, виявилося, мають потребу в світильниках, на які зараз у них немає фінансування. І ми щойно прийняли рішення про те, що буквально зараз ми спробуємо колонії так само допомогти з цими матеріалами. Давайте будемо вишиковуватися, зараз передаємо книжки, робимо інвентаризацію, бо там їх близько 2000, ще не просто буде зробити, друзі.